професійних кухарів тут немає. Журналісти, юристи, вчителі української мови та літератури, економісти та психотерапевти зібрались разом ось уже півроку, допомагають Україні. Економіст-бухгалтер. Але вариш сьогодні? Борщ. Ну, я не думаю, що він традиційний для всіх регіонів. Регіони кожен готує по-своєму, і кожна господиня також готує по-своєму. Але сьогодні борщ з Рівненського регіону. Ідея належить Віталію Шевчуку. Його ініціативу підтримала місцева церква, яка допомагає іноземцям з інтеграцією. Перший раз взагалі там більше 100 людей було. І це було трошки важко, тому що ми так зразу як з головою окунулися. Обіди українці влаштовують двічі на місяць. Тетяна щоразу куховарить 2 дні поспіль. Її рук справа ці смачненькі десерти. Раніше Тетяна готувала лише для родини. Ми намагаємося готувати ті страви, які люблять швейцарці. Без макаронів у нас не обходиться жодний наш обід. І також даємо їм спробувати українські страви. Дуже полюбляють борщ. Картоплю швейцарці люблять, це також і українська страва. Якось українці ліпили вареники та згортали голубці. Не минулося без народної пісні та сліз. Тоді вирішили частіше готувати звичні для швейцарців рибу, м'ясо, більше овочів. Відчуваєш себе потрібною. Хоч якусь малесеньку часточку ти можеш зробити для українців і разом з українцями, неважливо, де ти був. Кухню, посуд та меблі церква надає безкоштовно. Існує сенс, і він в тому, що команда може надавати підтримку для України. Ми вважаємо це доброю справою, і тому само собою зрозуміло, що вони можуть брати все, чого потребують. Натомість швейцарці платять за обід символічні гроші – 6 франків за дорослого та 4 за дитину. Дехто донатить більше. Це дозволяє заробити кілька сотень франків. Цей невеличкий дохід, який ми тут маємо, ми всі кошти повністю відправляємо в Україну. У нас є багато знайомих волонтерів, вони відправляють нам фото, куди ці кошти пішли. Майже усі дорослі тут із дітьми. Інколи допомагає і малеча, але все за бажанням. Поллі, ти допомагаєш? Я без спектакля. Але ж ти допомагаєш? Я. Зазвичай. Зазвичай, зараз я прийшла просто погратися. Демократично команда ставиться і до зароблених грошей. Кому і скільки надсилати, за це щоразу голосують. В кожного є хтось, хто захищає нашу країну. Ми говоримо про їх нужди, надсилаємо фото, відео, і ми голосуємо. І я буває інколи кажу, що я розумію, що те, що ми робимо, це крапля в морі для нашої перемоги, але це наша крапля. Світлана Прокопчук, Швейцарія, подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.